Друзі, кожен з вас знає, перш ніж зробити якусь хорошу справу, треба щось хороше в цю справу вложити. Отже, якщо ви хочете, щоб вподобати якусь ту чи іншу річ, треба поставити що? Вподобайку. Все вірно. Так от я вам розкажу хорошу, цікаву історію про невеличке село, яке завжди пролягало на шляху тих чи інших мандрівників. І я більш ніж півстоліття тому, молодий красивий блондин з голубими очима, їхав через це село на любимому велосипеді, який називався Україна. За мною бігло півдесятка дівчат. А я їхав на роботу в село Бодаква, славне козацьке село, де я працював вчителем на той час. І село, яке я минав завжди на шляху від Заводського до Бодакви, називається... Але я скажу, що це романтична назва із ніжним таким приголоском. Пісочки. Не пісочки і не пісочки, а пісочки. Пам'ятайте про це. Чим визначне це село? Тут живе відома блогерша. А? Невідома? Уже скоро буде відома. Яка найближчим часом стала відомою на всю Україну. Не буду розказувати про неї нічого зараз, тому що, можливо, вона цього сама не хоче. Але скажу, що звати її Софія. Так от, і ще чим визначне це село? Тим, що при в'їзді в це село Пісочки знаходиться велике озеро, і там малеча ловила карасів. Я особисто бачив на власні очі, як витягували... От такий карась витягували звідти. Тут офіційно проживає 296 чоловік. Ну, поки що бачимо, нас зустрічає веселий собака і красивий петух. І озеро, яке я казав, що там великі карасі ловилися, воно вже, мабуть, давно-давно перетворилося в болото, де одні жаби завбільшки з мене водяться. Ну не знаю, що це, може мені вже не обманує здрєння. Але чоловік сажає щось. І цікаво, що, мабуть, деревця сажає. 294 чоловіка. Де ж вони тут всі поміщаються? У мене враження, що Вікіпедія підбрехує трошки. Чи підбріхує? Поправте мене. Підбрехує чи підбріхує? Можливо, всі люди в Пісочках сидять по хатах, однак, коли ми виїжджали з Заводського, там було безліч людей, які копошилися на огороді, щось сажали. У них було там безліч справ, а тут не можуть бути, що всі поховалися, бо побачили, що приїхала машина, яка, як казала наша керівничка, ваша... Боже мій, Баба-Яга на чому літає, скажіть, будь ласка? На чому? Правильно, на ступі. Так ваша ступа, ваша бояться вже ваша ступа, не треба боятися, і скоро продам, все буде добре, не переживайте, буде і інша. А, до речі, реклама ступи каналу Баба Яга. Будь ласка, купуйте, машина хороша, в хорошому стані, відмінний двигатель, о, все решта можна при домовленості домовитися і обов'язково уступимо по ціні, машина на газу прекрасно працює, ну принаймні з того, що ви знаєте, вона літає по всьому району, по всій області і навіть їздила декілька разів на море, була в Києві, в Харкові була, так що машинка вжик. Ну правда її не помив, самі вже помиєте, так і бить, ладно. І тут, дивлюся, людина сажає, якщо я не помиляюсь, якісь саджанці. Ой, це так приємно, що ми попали якраз в струю, що ці люди сажають. Добрий день! А що це ви чудите? Ялочки садимо на площі. Та ну! А наша? Ну, а як? Краще його було дітям де гуляти. Да? Так це власна ініціатива чи як? Власне. Так це ви десь купили, чи що ці лісові трошки розсади, да? На полі воно ж. І тепер ліс буде, да? Як ми попали, цікаво. Дивіться, як ми класно попали, що люди проявили власну ініціативу. А ви місцеві жителі, так? Так. Ви недавно живете, так? Ну, вже давно. 2000-го року. З 2000-го, так? Ну, не місцеві, так? От приїхали просто. Крима. З Крима, так? Що там Криму не подобається? Та чого? Везде хорошо. Де нас немає, так? Понятно. Так, а це ви всі троє, так, оттуда? Да. Сім'я, так. Ну, сім'я? Не, один. А, тобто сам місцевий, так? Так, з Яремовщини. З Яремовщини? А, так ви і дом купили, так? Так. Оце ж ваша, так, посадочка? Так. Як приємно, що... І ніхто ж вас не депутат міської ради, просто... Ні, захотілося. Ми площадки самі. Напиляли. А, так, а можна представитися, хто ви?
Ну, як ваше прізвище, ім'я там? Кухоцький Сергій. Кухоцький Сергій. А ви дружина його, так? Да? Так. Да. А ви мама, так? Да? Так. Да. А я мама. Ви мама. Це почесне звання. Це ж кут, правильно? Так. Це оце... Так, далі йдуть пісочки, центр. Пісочки. Просто назвали саме от себе кут. Так. Кут, кут, мала, кут села, так. Да. А скільки оце ж людей, які тут проживають? 9 чоловік здесь в куті. Оце вас всіх 9 чоловік? 10 чоловік, він поруч. І все, туга, вважає, він не живе. А остальное разобранный хат. А площадку делали для того, чтобы не ходили, вот там, не упали крыши на них, на детей, на голову. Что мается на увазе площадка? Ну, площадка? Вот это вот. Чтобы не лазили, да, по кущам. Да, чтобы нигде не лазили по кущам, потому что это уже змеи. Молодцы. Приятно. Кут. Правильно, ми були тільки що там проїжджали. Оце центр вважається, так же? Ну, да. А от туди далі, як воно називається, оце район села? Тоже на гаю якось там живу. А, я понял. Ну там ж мало людей живе, да? Як і тут, вже да. Там, вже нема разниці, да. А в клубі хтось є? Можна там туди попасти, подивитися? Бібліотека щось робить чи ні? А воно зараз не клуб, не бібліотека, а пункт прийому називається. Прийому чого? Не знаю. Там машундра, є така машундра. Хто-хто? Треба в робочий день, у нас тут кожен день. То, а так, сьогодні має субота вихідна. А, субота вихідна. Тоді якраз коли треба книжки читати. Да? Вань, спасибо. Добрий день, а водички можна у вас? Та любої, щоб вона мокра була і пити не хотілося після неї. Обслугували по повній, у нас бутилочка води. Тепер ми можемо не засохнути, не дай собі засохнути. Постав вподобайку до нашого відео і поїхали далі. У нас тут якраз попадає в кадр той визначний будинок, який називається школа Сластіона, яка побудована у селі Пісочки в 1913-1914 році. Це двохкомплектна школа Сластіона, яка до цього часу існує в такому вигляді. Ну, принаймні, зовні вона повністю відповідає опису, який знаходиться у... як її називають? Герасим'юк? Не пам'ятаю, як її точно. Саме Герасим'юк. А, Ольга, згадав, все. Ольга Герасим'юк організувала проєкт Сластіонівський шкіл, знайшла реалізаторів, там діла архітектурна компанія, яка займалася тим, що надавала сластіонівським школам статус пам'ятки місцевого значення. Однак кошти, звісно, бралися невідомо звідки, да? Ми принаймні знаємо, що ця школа реалізовувала надання пам'ятки місцевого значення за рахунок коштів колишнього депутата Лофетського району, і звали його, да, за рахунок коштів Тараса Кутового. От щоб не казали, Тарас Кутовий дійсно мав таку... От візьміть любого депутата, хто вам дасть кошти на реалізацію того чи іншого проєкту. А от Ольга Герасим'юк взяла кошти у Тараса Кутового і реалізувала проєкт, який називається «Сластіонівські школи». Тобто 51 школа, можливо, я помиляюсь, а можливо, більше там, вони отримали статус пам'яток місцевого значення. І в Пісочках одна із таких шкіл. Тут за рахунок місцевої громади, тобто учителі Бодаквіанської школи, вони звернулися до місцевого старости Болотного Олександра Володимировича. Він виділив кошти і поставили таблички на цих школах, що це пам'ятка місцевого значення. Але пам'ятайте, що всі ці архітектурні задуми були реалізовані за рахунок коштів колишнього депутата Тараса Кутового. Все. Ось тут у нас табличка висить.
От хоч сьогодні вихідний день, тут багато машин, я не знаю, тут якийсь агрохолдинг знаходиться. Однак на цій будівлі висить пам'ятка, що це пам'ятка архітектури, земська школа, так і є, як я говорив, 13-14 років, охоронний номер уже відомий, охороняється державою, пошкодження карається законом. Ну, принаймні, всередині кажуть, що там все змінилося, і агрохолдинг перебудував все під власні потреби, вона не стала такою земською школою. Однак зовні вона виглядає так, як і сказано в описі до таких архітектурних будівель. І хай хто скаже, що у Пісочках немає свого підземелля. Тут є катакомби, і під цими Пісочками знаходяться підземні потаємні ходи. Ось один із ходів. Ну так, да, звісно, так і є. Ти в бібліотеку не хочеш зайти? Хочу. Давай. Ти воня, а я тебе тоді не був, як не йду. Та я ж тобі казав, Петро. А откуда ти, Петро? Та із Заводського ж. Да. Зараз зайдемо, глянемо бібліотека, чи працює, не працює, ти поїхав. Селик, да? Бач. А ти казав, не помниш. Все та ти помниш, тільки притворяєшся. Пішли покаєш. Тут же ж була тетя Галя робила ковтун ще. Вона померла. А, вона померла? А хто зараз зав клуба? Самойленко Марія така. А, Самойленко Марія. Вона вважається. Всім за і зав клуба, і все в одному. Як казали, зараз вона вважається не зав клуб, а пункт прийому називається. Чого прийому? Ну, склотари, металобрухту, чого прийому? Ну, не знаю. Ну, прийому. А може прийому, чи що? Ну, сьогодні, мать, бач, нема. А так вона тут угу. Кожне утро. Вань, чуєш, а ти ж давно-давно, не місцевий, так же, за церкву. Вона тут колись була у Пісочках? Чи? Не було ніколи. Вообще ніколи? Ні, щось я такого не поняв, не знаю. Не було. Пішли хоч глянемо. Ні, лише ззаду зайди. Чого ззаду? Та там інтересніше. Бо закрутиться голова. Так, а де вход тут? Оце кочегарка? Ну, щось нас послали сюди, в це місце, щоб ми подивилися, де тут вход. Ну, щось, по-моєму, нас хтось обманув. По-моєму, тут входа немає. Щось, по-моєму, в цьому будинку культури, якщо не це вход. Ваня, ну це ж не вход! Це ж не вход! А ти ж досі не пройшов. А, далі вход, да? Я... А, я бачу. А, ось видно у нас, яка красота тут. Ну, я б не сказав, що це дуже красиво, ну, це остатки красоти. По вечорам, а так же ж закрито, да? Закрито. Ну, якщо це вхід, ну, да. Задній вхід. Задній вхід. Я так і поняв, що це задній вхід. З інтернету в Пісочках 4G, да? Та не знаю, який G. Ну є. У мене така на другому поверсі. А. Ну там тепло, чи ні? Треба двері відкривати, щоб було так. Щоб було. Ну ще ж все закрито, тут амбулаторії своєї немає, да, у Пісочках? Взагалі нічого. Ні, є. Єсть? Да. Ти ж там жив, так? Отам жив, да, ага. А туди другий ход отак двері. Так воно там до сих пор амбулаторія є, так? А, воно на що. І хтось там, мабуть, і є із, хто там, ну, доктора немає, а... Фельдшер, наверное, да? Ну, приїжджала на Самопісківська. Самопісківська? Ага, ну, принаймні, як якийсь прищ вискочить, там є до кого сходити. А так куди? Укол, да, чи що? Ні, я хотів, знаєш, за що спитати, а куди, от, якщо куди їхати, куди їздиш, оце, якщо в больницю? Та куди нам їхати? На Миро треба їхати, а дороги на Миро нема. Що на двоїці написано? Пісочанський, сільський. Клуб, а ти казав пункт прийому. Чого прийому? Я не знаю. Пам'ятаю, як тетя Галя була, ковтун що-то, тут він буяв. Вань, спасибо. Давай, пока. Скільки ж тут людей живе? Так? Зупинимося? Ну, хотів в клуб зайти, подивитися, що там у клубі. І мало людей там, нема в когось запитати, що там в клубі. У клубі в нас рідко, коли клуб відкривається. Да? Взагалі рідко, коли відкривається. А ви давно тут живете, скажіть, будь ласка? Ну, 3 роки. Уже 3 роки, так?
я не знаю, тут нахрена той клуб робить, він ні теніс, я кажу, хоч би дітей багато, хоч би теніс якийсь. Чи там футбола, чи волейбола грали, чи через м'ячик, ото, через сітку, нахрена вона там робить. Я... Дякую вам, гарного дня. Село Кисочки мало що відомо. Те, що нам відомо, так це те, що воно засноване у 1649 році. Здравствуйте ближче. Здравствуйте. Просто що дивлюся, дуже мало людей. У Ложбіж я купив так на цим куску. Ага. Тут 7 хат, 8. Ага. Чоловік, жінка, двоє дітей. У кожному дворі. Тепер нема. По селу пройде, ніде дитини не побачиш. Я поняв. Понятно. Це молодіж тіка. А старики вимирають, а двори ще пустують. Що хат покинутих багато бачу, так. Да. Хотів спитати за будиночок, ото там. Там же ж було що, крупорушка чи що воно було то? Мельниця. Мельниця була. Так. Да. Там і крупу робили, пшено, і мололи свині. От кута записочок, якщо знайдеш, я дворів, що корова держаться дуже довго. А то позбували, немає ні. Так а ви оце, ви то магазин аж ходите в центр? Та вже доходив до того, що робить приносять. А, ну так, то це ж хорошо, що приносять. Та лучше пройшов також людей побачити. Ага. Та їх уже тут і нема. Оце теж сім'я. Ага, бачу, що хтось живе, і оце... І з краю. І ото з краю, що хтось журчить, ото бачу, щось видно пиляє. Це... Мало, і люди тікають, бачу. Тікають, бо роботи нема. Понятно. Ми хотіли зайти хоч в клуб, клубі, там я пам'ятаю, що Ковтун там працювала, ця Галина. Ага, а зараз бачу. Її вже давно нема. А бачу, що і в клубі там закинуто, нема ніде нічого. Там... Його ніхто не вбирав, завклуб ще оце він живе. Ага. Оце. А, оце завклуб ще живе? Ага. Ага. Вона колись сказала, гадюшник. Я поняв. А щоб не було гадюшника, треба засукувати рукава, це трохи прибирати. Так воно ж само не прибереться воно. Як хочеш, щоб було прибрано, треба прибирати. Дай вам Бог здоров'я, ну не дай Бог, щось там трапилось, заболів. Куди будете їхати? У яку лікарню? Та якою? В яку повезу? Та в Лохвицю більше. В Лохвицю, так? Да? Більше всього. Село справді мальовниче. Людей живе дуже мало. Сосновий ліс поряд. Бачу тут тільки 3 чи 4 двори, можливо. Однак на такі чудові краєвиди, напевно, спокуситься багато тих, хто захоче просто приїхати відпочити. Справді, екологія тут неймовірно прекрасна, тут хороші люди, добрі, чемні жителі, хоча нема дійсно ні школи, ні дитячого садочка. Однак це не заважає деяким людям приємно проводити час. Тут у нас радіо кричить на всю вулицю, можливо, це така певна сигналізація. Радію з того, що у нас сьогодні хороший день. Ось останній будиночок села Пісочки. І там у нас, уже пам'ятаю, через 300 метрів буде село Хрулі. Остання зупинка перед річкою, яка звивисто тут пролягає протягом всього села Пісочки. Виявляється, не все так погано у нас у Пісочках. Не всі будинки розвалені, люди живуть і є майбутнє. І, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки і будьте з нами!